Як і на чемпіонаті світу з футболу, на тенісному Вімблдоні визначаються чвертьфіналісти. Без додаткових сетів туди вже пробилися Новак Джокович та Енді Маррі. Лідер посів у трьох партіях розібрався з французом Жо Вільфрідом Цонгою 6-3, 6-4 та 7-6. Для перемоги Джоку вистачило 2 годин. Наступним суперником Новака буде інший представник Балкан – хорват Маріан Чіліч. Важким шлях до чвертьфіналу був для чинного чемпіона Вімблдону Енді Маррі. Господар кортів 2,5 години вовтузився з південноафриканцем Кевіном Андерсоном 6-4, 6-3 та 7-6. У жіночій сітці головною несподіванкою став вихід до вісімки найсильніших Катерини Макарової. Росіянка за 52 хвилини розгромила четверту ракетку світу Агнешку Радванську з Польщі 6-3 і 6-0.